Пандемія диктує нові тренди. З початку карантину продажі велосипедів зросли на 50%. Принаймні, таку статистику озвучують в одному з магазинів майстерень Івано-Франківська. Кажуть, як тільки влада послабила обмеження і дозволила їм знову працювати, від бажаючих купити чи відремонтувати двоколісник не було відбою. Закрили всі громадські транспорти, люди пересіли багато на велосипеди. Всі, хто там не зміг купити, хто мав велосипед, повитягували свої старі велосипеди. Привезли на ремонт, ми їх відремонтували, і люди зараз катаються. І плюс нові велосипеди в продажі збільшились практично на відсотків там 50-60. Та хоч громадський транспорт запрацював, повертатися в автобуси бажають не всі. Франківчанка Уляна Мосюк через загрозу коронавірусу дістала із комірчини свій старенький велосипед. Щодня долає 1,5 десятка кілометрів. Каже, відкрила для себе чимало переваг двоколісника. Тож навіть по завершенні карантину відмовлятися від нього не планує. Перша перевага – те, що ти не стоїш в заторах. Це дуже зручно. У Франківську зараз зроблені класні велодоріжки. Ти можеш набагато швидше добратися на роботу, оскільки мій шлях на роботу зараз пролягає через мікрорайон Пасічна. Там завжди вранці дуже великі затори. Це перший плюс. Другий плюс – це фізична форма, тому що як-не-як велосипед допомагає підтримувати фізичну форму. Поступово знайомляться франківці із новими трендами велотранспорту, як от електровелосипед. Крутити педалі на ньому все одно треба. Проте такий двоколісник дозволяє долати значно довші і складніші дистанції, не докладаючи надмірних зусиль. Якщо виїжджати десь в гори, там є 4-5 режимів, які допомагають вам їхати. Ви можете, наприклад, якщо людина там не спортсмен, просто любитель кататись на велосипеді, це дає можливість проїхати там на 50-100 кілометрів більше по ґрунтовій місцевості, по підйомах, спусках. Щоправда, вартість такого електровелосипеда чимала – 150 тисяч гривень. Водночас, за звичайний двоколісник доведеться викласти від 10 тисяч гривень і вище. Втім, якщо добре доглядати ровер, кажуть фахівці, він відслужить як мінімум 5 сезонів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.